Зайчики та рибка. Добряк. Ви знаєте мисливця Пилипа Добряка? Душа у нього ніжна, чутлива та м'яка. Добряк природу любить, обожнює її. А як розповідав він про ріки та гаї? Ви бачили, питає, як сонце устає? Ви чули, як зозуля над річкою кує? Ви чули, як над ставом шепоче осока? Ви бачили, як вранці виблискує ріка? Ось він іде, в природу закоханий добряк, в руках нова рушниця, за спиною рюкзак. В кущах щебече пташка, Пилипа звеселя, стрибає за Пилипом собака, як теля. Аж раптом псюга люто метнувся до кущів, Пилип закляк на місці, Пилип закам'янів. Заколотало серце у грудях добряка, собака йде по колу, піднявши русака. Ось на узлісся зайчик прожогом виліта. Він в сонячному сяєві, як птиця золота. Пилип його на мушку, та вслід йому торох. В гаю страшна тривога, в гаю переполох. Пилип знаходить здобич по краплях на траві. Пищить звіря нещасне, вся мордочка в крові. Пилип його прикладом по лобі двічі б'є, відламує дві лапки, собаці віддає. Обтерши кров травою, ховає свій трофей. В пилиповому серці співає соловей. «Стріляй, зайців, Пилипе, поранених душі!» Три копійки. Під мухою добрячою, порушивши звичай, повернувся серед ночі додому лісничий. Жінко, мов, ледь ступивши ногою до хати, «Не будемо цілий місяць м'яса купувати». Жінка рада-радесенька, постіль йому стелить. «Що?» – питає. «Щось велике вдалось підстрелить?» «Ні, голубко, приїздили до мене друзяки, їх восьмеро та чотири мисливські собаки. Ходили ми, бродили ми по полю і по лісу. Нема зайців, давно вже їх понищили к бісу. Натрудились дружки мої на тім полюванні». І пропив я всю получку з ними в ресторані. Лишилося три копійки. Це вся моя каса. Цілий місяць. Жирафи. Полював свирид Макітра, доки зовсім постарів. І до того став брехливим, мов на старості здурів. «Що це каже за охота? Он колись ото була!» Раз убив я дві жирафи біля нашого села. Домоловся злиться баба, зовсім вибився з ума. Хто ж не знає, що жирафів за 100 верст од нас нема, а свирид своє торочить. Де ж тепер побачиш їх? Дичина. Як торохне із рушниці панько біля граба, а із кущів як вискочить налякана баба, та як крикне: «Ти куди то смалиш із рушниці? Дать би тобі паразиту по здоровій пиці!» А панько їй розкричалась: «Іч, довго язика!» Хороша прикмета. Жінка скаржиться сусідці, гуди чоловіка. Тільки знає, що про рибу без кінця базіка. Де він бродить? Може, ходить до якоїсь христі? Підшукав десь безсоромний рибоньку в намисті. Іде кудись у досвіта, ні слова нікому, а ввечері вертається в порожній додому. Як в порожній, не журіться, сусідонька мовить. Ні з ким. Гнат Підсака. Ішов начальник полювати, ззаду Гнат Підсака. Все мисливське причиндалля тяг, немов коняка. Раптом бачить, над річкою мчиться кабанюка. Ікла виставив зловісно і скажено хрюка. Гнат Підсака з переляку, як пальне по ньому, впав кабан і покотився по льоду слизькому. «Ну і брудний, – сказав начальник, – тільки що з болота». Гнат Підсака теж скривився.
фея, как гидота. А проте, сказав начальник, тут сальця чимало. Гнат Підсак аж підскочив. Та яке ще сало? Позирнув начальник скоса. Ти свій розум маєш? Похвалю, і ти похвалиш. Вилаю, і ти лаєш. Так інакше ж і не можна, відповів Підсака. Мій начальник... Зозуля. Злий, сердитий, із полювання повернувся зять. Те, що зразу ж причепилась, і давай пилять. Де ти ходиш, де ти бродиш, хочу знати я. Є у тебе жінка, діти, у тебе є сім'я. Як субота, за рушницю і побрів у ліс. Зять надувся, причепилась, взяв би тебе біс. Це мене жахнулось теща. Знай же, людоїд, я ще житиму на світі 29 літ. Звідкіля ці точні дані, блимнув оком зять. Як не віриш, то зозулю можеш запитати. Закувала божа птиця у садку у нас, і мені ку-ку сказала 29 раз. Це почувши зять рушницю, як хапне свою. Робінзон. Мій знайомий музикант, джазівський ударник, мав такого живота, як кормозапарник. Він путівку роздобув жінці свої хворі та й відправив дорогу в кримський санаторій. А для мене, мов він, золота відпустка, добрий спінінг, коньячок і смачна закуска. Головне, щоб ні душі, головне, щоб спокій. Підшукав він острівець на річці широкій, взяв три пляшки коньяку, спінінг і підхватку та брезенту метрів сім, щоб стулить палатку. Сів у човен надувний рано на світанку, переплив на острівець, підшукав ділянку, спорудив собі намет, затишний, добрячий, у пісок зарив коньяк, щоб не був гарячий. Раптом лихо. Ураган, як ушкварить з лісу, човен вгору підійняв і закинув к бісу. Сів герой наш під кущем, вихилив чарчину, облизався, посмоктав свіжу лопушину. Вранці коника піймав, підкріпився трішки, з апетитом обсмоктав щупальця і ніжки. Так весь час і пив коньяк в невеличких дозах, гриз зелений очерет та кору на лозах. Від свіженької лози та від очерету став тоненьким і струнким, як артист балету. На 20-й день труси він надів на палку, випадковий катерок підібрав рибалку, звідси висновок такий. Щоб зігнати пузо, треба стати хоч... Хвалько. На крутому бережечку рибалки зустрілись, по чарчині пропустили і розговорились. Перший мовив по секрету: «Ми свої, брат, люди, я глушу тут рибку толом. Бах, і є два пуди». «Я тобі, – схопився другий, – сиплю по закону. Придивись, перед тобою прокурор району». Браконьєр гукнув, стрибнувши сторч голов у воду. «Придивись». Рибалонька. Хіба можна так жорстоко карати людину? Дали Марку 10 років за одну рибину. За рибину 10 років не бачити світу. Він любив ловити рибку, дістав динаміту, кинув з мосту два пакунки, бухнуло два рази. І випливла одна щучка, ще й два водолази. Хлопців трохи оглушило, вуха їм заклав. «Половись, рибко!» У довгій черзі ми стояли біля будки риба. Раптом бачим, дід старенький з вудлищами диба. Ходив, видно, рибалити до ставка брудного, а в торбині вітер свище не піймав нічого. Підійшов старий, троячку наколов на вудку і через голови закинув продавщиці в будку. Узяла його наживку, молодичка мила, рибу зважила і на вудку вправно почепила.
дід за вудлище вхопився обома руками, смиконув, і та рибина блиснула над нами. Дід рибину у торбину, нам вклонився чемно, та й пішов. І їй же право, всім було приємно. Він же черги не порушив, а закинув вудку. Істинний рибак. Запитала рибака тітка Василина: «Ти чо такий худий, як ота жердина?» А той каже: «Так рибак жирний не буває, він улітку висить». Як лякати вовка? Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива: «Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем без патронів, розстріляв усе, а тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш?» «Заховаюсь в ямі за кущем. Знайде синку і з'їсть негайно з шапкою і плащем». Є одна мисливська хитрість, знай її і ти. Не ховатися, на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і штани зніми. І лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це, кажу я, щиру правду, не якусь брехню. Молодий йому не вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок, доки будеш роззуватись та знімати штани, 10 раз у тебе. Небезпечне полювання. Може, підем на охоту в неділю, Іване? Ні, на зайця полювати – то діло погане. Якби піти на вовчиська чи на кабанюку, щоб набратися самому страху переляку, ти зі мною не берешся страху без вовчиська. Це ж я торік на охоті.